Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. В сьогоднішньому відео я розкажу вам і покажу, як ми розбираємо порося. От обсмалили тушу, помили і от розборки. Знімаємо почеревину, сало, тельбухи витягаємо, як оце все розділимо. Там відео не дуже довге, ми це швидко робимо. Але перш за все я розповім вам, я обіцяв там в одному відео, як я точу ножі. Ну, мій метод заточки ножів відрізняється від інших, можливо. Саме найкраще заточувати ножа на точилках типу Apex. Ну, в мене була така точилка, ось з неї, вона десь є. Оце з неї камні. Суть точилки Apex полягає в тому, що ми фіксуємо ніж і в одному положенні знімаємо спочатку крупнозернистими камнями, а потім мілкіше, і шліфуємо вже кожею. Значить, виводимо наше лезо. Але мінус у такому методі заточки в тому, що ну, на одного на отакого ножа прийдеться потратити від 40 хвилин до 1 години часу, щоб наточити ножа. Ну, а представте собі, як мені раз в тиждень по-любому треба точити ножа, бо ми ну, займаємося цією справою, то це дуже багато часу виходить. Для заточення ножа на ринку, там де торгуємо, ну, буває ж таке, що от затупився ніж і треба підгострити. Використовуємо такий камінь, він двохсторонній. Це якийсь СССРовський ще камінь, знайшов у діда там на фазенді. Дуже удачний, але ж обов'язково змочимо його в воду і підводимо. Ну, зараз давайте перейдемо до того методу, як я точу. Суть полягає ще у самому наждачному кругу. Тобто, бачите, ну, він крутиться ідеально рівно, немає бієння. І так, для заточки ножа на наждаку потрібен дрібнозернистий круг. Ну, його можна купити на базарі, десь знайти. Є у нас, викупили круг, установили його, але буде по-любому бієння. Ви його ідеально рівно не встановите, і потім заточити ножа якісно ніколи не вийде. Для того, щоб вирівняти його, ми беремо болгарочку. Ну, це звичайний круг, я розкажу принцип. Ставляємо сюди алмазний круг, запускаємо болгарку і запускаємо наш наждак. Ну, наприклад, ось запустили. І підводимо, ну, включаємо болгарку і, значить, вирівнюємо наш круг, щоб не було бієння з обох сторін. З цієї сторони і з цієї сторони. Як бачите, защити в мене на наждаку немає, тому що вона ну, не дозволяє нам заточити ножа, вона мішає. Защиту прийдеться зняти. Маленьку алмазним кругом при включеному двигуні, і тут включений, і ми підводимо. І так підвели, ми бачимо, да, що тут ідеально рівно йде без бієння круг. З цього боку, з цього боку, ну відповідно і з цього боку. Для заточки ножа нам треба постійно під одним углом. Саме головне, це під одним углом знімати метал. Це залежить від вашого зору, звісно, дуже сильно. Наприклад, на точилці Apex там зафіксував і ніж постійно в одному положенні. Там набагато легше наточити, але дуже довго. Тут, звісно, треба хист до цього і під одним углом проходимо. Не отак точимо, не так і не так. А тут іменно ніж я отак провожу. Поняли? Ну, зараз я покажу. При включеному отак. Через що так? Тому що тут площа соприкосновення із нашим лезом більша, і воно знімає зараз менше леза, ніж отак. Менше металу, ніж отак, якби ми проводили. Ну і, понятно, дрібнозернистий круг треба обов'язково. І один раз провів, потім у воду вмочаю, щоб остудить. Один раз провів, потім у воду. Зараз буду показувати. Спочатку я одну сторону прохожу, потім прохожу іншу. Потім, як вже дохожу до кінця, то одну, то другу. Ну і треба дивитися. Тут ми, як придивитися, видно кромочку таку. Там, де він затупився, от вона треба, щоб іщезла. Ну, це треба дуже хороше зріння для цього. І так, поїхали. Робимо так, щоб бажано, щоб іскри навіть не йшли.
Вмочаємо воду для того, щоб остудити лезо, щоб воно не перегрівалось. Тому що якщо ми будемо його нагрівати, потім воно буде вихолонять медленно, ми будемо відпускати цю сталь, і сталь вже не буде така якісна, як хотілося б. Буде швидко тупитися тоді. Нам, щоб він швидко не тупився, треба його постійно охолоджувати. Ну, в ідеалі було б подавати прямо сюди воду, але так не вийде в нас. І постійно під одним кутом треба, під одним. Так, дивимося. Ну, практично знято. Сталь тут доволі якісна, і його важче наточити, ніж звичайний кухонний ніж. Кухонний ніж уже б зняв, вже б наточив, а даний ніж, звісно, набагато важче. Чим кращий ніж, тим важче його нагострити. Наточили ми, вроді би, як-небудь ножа. Показую, як правильно мусатить. Ось у нас мусат, ось ніж. Дуже часто на базарі або на ярмарку стоїмо, я бачу, як мусатять отак до себе. В мене кум, до речі, теж отак до себе мусати. Це неправильно. Тут, ну, зроблено для того, щоб себе не порізати. Ну, хто ж до себе мусати? Правильно мусатить від себе. Ну, що ж, важко. Все, все просто. Головне мусатить під тим углом, під яким заточений ніж. Ну, якщо ви не знаєте, під яким заточено, отак стали, притулили і подивилися. Ага, там, під отаким углом треба мусатить. Став, прицілився і пішов. З одного боку, з другого боку. Дуже багато терти не треба. Нам треба тільки підправити, направити лезо, вирівняти оцю всю кромочку, що може десь завернулося або шершавость. І все, достатньо там... Отак, чотири рази, все, він уже гострий. Буває, теж удивляюся, дивлюся, сидить і отак трей-трей-трей-трей. Ну, може, нема чого робити чоловіку, сидить трей-трей того ножа. Не треба, мусатом його не наточиш. Мусат, подивіться на цей мусат, да? І на оцю площу, на оцю іменно площу. Це треба, щоб його нагострити, виходить, цим мусатом оце все діло зняти. Мусатом підправляється тільки... край леза, крайочок, і все. Тобто мусатом довго, ну не треба, як нема смисла мусолити його, мусатить. Ну, так підправив лезо, все, гострий. Ну, звісно, це не газета. Газету пішов, шукав, не знайшов. Ну, в принципі, непогано, думаю, вийшло. Ніж був абсолютно тупий. Треба було спочатку показати, який він був тупий, звісно. Бачимо, гострий ніж. Порізав інструкцію до сварочної маски. Ну, нічого, Сергій Миколайович, я думаю, пробачить нам. Бачимо, да? Гострий ніж. Такий метод набагато швидший. Я не кажу, що це правильний метод.
тому що правильно як точить, як розібратися. Якщо ви хочете правильно навчитися точити ножа, знайдіть в Ютубі, я думаю, є багато відео, як його правильно точить. Ну, ми точимо так, тому що я потратив хвилин 8 часу на заточку ножа, та як і 8, хвилин 5 часу потратив на заточку ножа, і все, в мене ніж гострий, я пішов працювати. Якби я цілу годину стояв, точив ножа на точилці Apex, ну, за годину я можу, вибачте, розібрати порося або там вирізати м'ясо з усього поросяти. На це в нас часу немає, тому от така. Саме головне, щоб круг був м'ялкозернистий, і ще більш головне, щоб не було в нього бієння. Розповім сьогодні в відео, як розбирається поросятко, як знімається сало. І саме головне, от ми солимо сало на гарячу, коли м'ясо забрали, і сало ще тепле, і воно солиться. Тоді воно саме смачніше. Якщо розібрати, я дивився в відео, скільки всього тепер викидає мені в Ютубі, як розбирати порося, там і всі розказують, показують. Вони відрізають м'ясо із салом, потім сало вже десь, як воно вичахне, наверно, знімають. Це зовсім неправильно, воно не таке смачне буде. Солиться тільки тоді, коли воно тепле, потім воно саме смачне. Ну, зараз йдемо на бойню, розбираємо поросятку. Розказую вам все, детально показую. Відео із розборкою поросяти буде унизу в описанні під відео, під цим. Отакий наждак коштує там якихось 500 гривень, можна знайти і точить. Точилка Apex коштує там більше 1000. Якщо вам треба часто і гострий ніж, часто гострий, то отакий варіант буде набагато кращий. Якщо ви хочете женетеся за максимальною гостротою леза, то тоді вам треба брати точилку Apex. Але тоді ніж у вас буде з точилкою Apex гострий. Ми навіть колись кнура кастрірували та закінчилися у нас ці самі, леза до скальпеля. То кажу батьку, зараз я нагострю ножа і скаструємо. То думаєте, що нагострив ножа, ну, точилкою Apex. І скастрували, все нормально, як бритва. Так що вибор за вами, як точити. Ну, ми перейшли на таку систему, набагато проще. В общем, дякую всім за перегляди, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, питайте, кого що цікавить в коментарях. Будемо знімати цікаві відео, заходьте до мене на канал, там дуже багато всього цікавого і буде додаватися. В общем, дякую. А зараз на бойню, йдемо розбирати поросятку. Відео із розборкою поросяти в описанні під роликом. Дякую за увагу. Пішли.